На вулиці збираються люди. Зараз, коли тут припинилися обстріли з боку армії Російської Федерації, жителі почали повертатися, говорить Петро. Чоловік прийшов поставити свій підпис під зверненням. Була садок, лікарня, аптека, сільська рада. Все в нас було гарно. Інтернет, освітлення безпубило. Село активно бомбили з кінця березня до серпня 2022 року, розповідає Світлана. В цей період жителів в селі залишалося менше десятка. Услові у нас нет ні води, ні газу. Трохи провели світ, людям вже радують, але вся загвоздка, от вода, нужна вода, газ людям, у кого газифіцировані дома. Ну, і розрушення, ми живемо в літній кухні, хто живе, навіть в погрібах до сих пор. Юристи вже сюди приїздили. Поспілкувавшись з місцевими жителями, вони сформулювали юридично грамотне звернення. Тепер приїхали зібрати під ним підписи. Його озвучують на загал. Селяни по черзі підписують документ. Ми зазначили звернення щодо зобов'язання місцевого самоврядування, щоб вони зобов'язали до певних дій, а саме відновити водопостачання, газ, електрику там, де її немає, маршрутне сполучення між селами та до міста, щоб могли люди приїхати, тому що їм приходиться йти 7 кілометрів до залізничної станції, тільки таким чином вони можуть потрапити в місто Миколаїв. Староста Киселівського та Максимівського округів Іван Волько говорить, що централізованого водопостачання в населеному пункті немає через зруйновану вежу. Воду набирають зі свердловин на приватних подвір'ях в ємності. Звідти жителі розносять воду по хатах. Чоловік говорить, що зв'язувався з газопостачальною компанією. Чимало часу забрало розмінування доступу до газопроводу. Газопостачання йде під землею, а некоторі переходи через канали, через ставки йдуть воздушні переходи. Там труби дуже постраждали, і газопостачальники пообіцяли встановлюють. Ну, пообіцяли встановити. 220 домоволодінь зараз заселено, говорить староста. Ми відправляємо на офіс президента, його розглядають. Ми дуже сподіваємося, що його розглянуть хоча б на протязі 40-60 днів. Під колективним зверненням свої підписи залишили 88 селян, розповіла Ярослава Пузанова. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.